Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Час новин марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів СІТВ» та «Вікон СТБ». Починаємо з новин з фронту. Про ситуацію вздовж лінії зіткнення маємо можливість розпитати речника Генштабу Збройних сил України Дмитра Лиховія. Дмитро, вітаю. Отже, яка оперативна обстановка на фронті за цю добу? Доброго здоров'я, Оксано. Героям слава. Протягом доби на фронті російсько-української війни зафіксовано 113 бойових зіткнень. За добу четверга російський агресор завдав по позиціях наших військ та населених пунктах 3 ракетні удари із застосуванням 13 ракет, 57 авіаударів, зокрема із застосуванням 97 керованих авіабомб, понад 990 ударів дронами камікадзе, це шахеди, ланцети, FPV-дрони. Також ворог вчинив понад 4 тисячі обстрілів, в тому числі 147 із застосуванням реактивних систем залпового вогню. На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні штурмові дії. Загалом тут відбулося 4 бойові зіткнення. Бої точилися, зокрема, в районах населених пунктів Липці, Стариця і Тихе. За минулу добу ворог втратив на півночі Харківщини понад 130 осіб, із них 31 особу вбитими, а також 23 одиниці озброєння та військової техніки. Знищено один російський танк, дві артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, дві одиниці автомобільної та 5 одиниць спеціальної техніки. Пошкоджено 2 танки, 6 артилерійських систем, одну бойову бронемашину та 2 авто противника. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень за добу склала 27. Сили оборони успішно відбили атаки ворога в районах населених пунктів Твердохлібове, Синьківка, Берестове, Дружелюбівка, Іванівка Харківської області, Стельмахівка, Невське, Греківка та Новоєгорівка Луганської області. На Лиманському напрямку противник здійснив 5 спроб прорвати оборону наших військ в районах населених пунктів Торське й Терни Донецької області. На Сіверському напрямку силами оборони відбито 3 атаки в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області. На Краматорському напрямку агресор 10 разів намагався прорвати оборону наших військ в районах населених пунктів Новий, Іванівське, Біла Гора, Кліщіївка та Андріївка. На Покровському напрямку наші захисники відбили 28 атак в районах населених пунктів Євгенівка, Уманське, Калинове, Новоселівка Перша, Сокіл, Соловйове і Новоолександрівка Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Костянтинівка та Водяне, де ворог 16 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку московити вдалися до 2 безуспішних спроб прорвати оборону наших військ у напрямку Старомайорського та Урожайного Донецької області. І на Придніпровському напрямку ворог не відмовляється від наміру витіснити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі річки Дніпро. Протягом минулої доби вчиняли тут 11 атак на позиції сил оборони. Водночас наші воїни своїми діями продовжують завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Оксано? Пане Дмитре, а яка статистика загальних втрат російських окупантів? Спершу про ураження. За добу, що минула, українські повітряні сили та ракетні війська і артилерія уразили 10 районів зосередження особового складу московитів, один вузол зв'язку та одну станцію радіоелектронної боротьби. Загальні ж втрати російських загарбників за минулу добу склали орієнтовно 1240 осіб. Це безповоротні та санітарні. Також ворог втратив 13 танків, 27 бойових броньованих машин, 42 артилерійські системи, 3 реактивні системи залпового вогню, ще один літак Су-25, 10 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 56 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України, ставайте до лав. Переможемо разом. Слава Україні! Героям слава! Дякую, пане Дмитре. З нами на зв'язку був речник Генштабу Збройних Сил України Дмитро Лиховій.
Харків сьогодні в жалобі за загиблими. Внаслідок масованого російського ракетного обстрілу напередодні там загинуло 7 людей. Ще 21 постраждали. Окупанти поцілили в одну з найбільших типографій Європи, де в той момент друкували дитячі книжки. На цьому росіяни не зупинилися і били по Харкову впродовж дня, потім ще й вночі. З нами на прямому зв'язку наша кореспондентка з Харкова Тетяна Доцяк. Таню, вітаю тебе. Які наслідки нічного обстрілу, як місто оговтується після вчорашньої нищівної атаки? Вітаю вас, Оксано. Вночі близько 23-ї години у Харкові пролунало два вибухи. Удари припали на Холодногірський і Основ'янський райони міста. Обійшлося без постраждалих, однак пошкоджені житлові будинки та нежитлові забудови. Про це повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Також напередодні окупанти били по Харкову кабами і завдали масованого ракетного удару. Запустили 12 ракет, вбили 8 людей, 21 людина поранена. Через це у Харкові оголошено сьогодні жалобу. Найбільш нищівний удар припав на найбільшу в Україні типографію, яка друкувала книжки майже всіх вітчизняних видавництв. Рятувальники 8 годин гасили пожежу, їм довелося переривати свою роботу через загрозу й обстріли. Тіла 5 жертв сильно обгоріли, тому їх ідентифікувати візуально досить складно. Криміналісти і слідчі працюють над тим, щоб відібрати ДНК зразки від тіл вбитих людей. За даними слідства, окупанти вдарили по типографії двома ракетами С-300. В цей час на підприємстві було майже півсотні людей, переважно жінки, друкували книжки. Підручники для 7 класу, для дітей до школи, газети, журнали. Тобто ми поліграфічний комплекс. У нас немає ніяких військових, у нас немає ніяких танків, у нас нічого немає, крім книжок. Але зараз у нас вже і книжок немає. І поліграфічного обладнання теж, яке дуже коштовне. Крім цього, окупанти били по Харківщині під вогнем Люботин, Дергачі, Золочів і Громада, Куп'янський район. Одна людина загинула, ще 31 поранена, зокрема двоє дітей. Серед постраждалих і залізничники. Окупанти гатять по цивільних, бо не мають значних успіхів на фронті. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що ворог перекидає резерви на Харківщину, намагається закрити свої втрати. Поблизу Кислівки ворог намагається прорвати нашу оборону та вийти до річки Оскіл. А у Вовчанську росіяни зав'язли у вуличних боях. У них значні втрати серед штурмових підрозділів. Це підтверджують і в облвійськадміністрації. Там лінія фронту наразі проходить по річці Вовча. Це приблизно, досить умовно, 50%, мовно кажучи, міста. Однак, знову ж таки, це досить приблизні цифри, тому що фактично на вулицях там йдуть бої, наче вони намагаються відбити будинок за будинком, фактично вулицю за вулицею. Вісімдесят друга окрема десантно-штурмова бригада показала, як знищила штурмову групу росіян у Вовчанську. Вони засіли в одному з будинків, коригували ворожу артилерію і заважали просуванню українських захисників. Наші десантники прорвалися на БТРі, евакуювали поранених і влучним пострілом знищили окупантів. Це помітили наші дрончики. Плюс наші хлопці, хто там на позиціях, це якраз навпроти наших хлопців був будинок. Вони дуже дошкуляли. За добу на Харківщині окупанти втратили близько 130 солдатів. Також Збройні сили України знищили близько 70 одиниць їхньої техніки та озброєння, зокрема танк, реактивну систему залпового вогню, вантажівки та гармати. Оксано. Дякую, Таню. Це була Тетяна Доцяк з Харкова про ситуацію в місті. Після цинічних ударів по Харківщині Володимир Зеленський вкотре звернувся до країн-партнерів щодо необхідності поповнити дефіцит систем ППО та надати можливість Україні знищувати ракетні установки ворога на російській території. За словами президента, ці рішення дозволять зупинити терор і врятувати життя українця. Захист життя повинен мати всі необхідні інструменти, щоб дійсно перемагати терористів. І кожен лідер,
який так само, як і українці, сприймає це. Кожна держава, що дійсно повністю підтримує нашу протидію терору, я дякую вам. Але потрібно більше зусиль, більше рішучості, рішучості лідерів світу, щоб російський терор нарешті програв. Перша група українських пілотів завершила навчання на літаках F-16 у Сполучених Штатах. Про це пише видання «Політико» з посиланням на слова речника Повітряних сил Нацгвардії США Ерін Ханіган. Навчання наших пілотів проходило в штаті Аризона на військово-повітряній базі у Тусоні. Скільки самих українських льотчиків пройшли навчання, у Нацгвардії США не називають з міркувань безпеки. Відомо, що вони зараз прямують до Європи, аби пройти додаткову підготовку. Нагадаю, Україна має отримати понад 60 винищувачів F-16 з Норвегії, Данії, Нідерландів та Бельгії. Додам, що днями до України також повернулися 10 наших пілотів, які пройшли навчання з керування винищувачами F-16 в Нідерландах. Європа посилює оборону. Що довше триває російська війна проти України, то активніше. Греція та Польща просять, щоб Євросоюз створив єдину систему ППО. Відповідного листа грецький президент Кіріакас Мецотакіс та його польський колега Дональд Туск направили президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн. Обговорити деталі розраховують на саміті ЄС у червні. Тим часом Литва посилює власну армію. Уряд схвалив створення піхотної дивізії з танковим батальйоном, а також нових підрозділів війська. Також країна збільшить кількість призовників. Заговорили в ЄС про ядерну складову у спільній європейській обороні, втім поки на рівні дискусії. Нагадаю, нещодавно французький президент Еммануель Макрон повідомив, що готовий обговорювати можливість використання ядерного потенціалу Франції як частини європейської оборони. Щоправда, проти такої ідеї напередодні висловився канцлер Німеччини Олаф Шольц. З турботою про поранених. Інна Усатюк з Умані шиє для травмованих адаптивний одяг, щоб військовим у шпиталях було комфортно. Залишила подруг і родину, працюють безкоштовно у вільний від основної роботи час. Часто ночами, вихідними, збирають гроші лише на тканину і фурнітуру. Це буде футболочка на кнопочках. Інна Усатюк шиє адаптивний одяг для поранених захисників, який зручно вдягати і скидати, аби зайвий раз не завдавати дискомфорту та болю хлопцям. Кожну футболку оздоблює тризубом. Хочеться, щоб їм було хоч трішки якоїсь радості, щоб вони знали, що ми їх дуже любимо, вдячні їм за все. Замість звичних бокових швів – спеціальні кнопки. Коли у нас в хлопчика рука поранена, коли воно шито, виходить, вони не зможуть навіть одягнути його. Вони розтягнули повністю, наділи і собі там, де їм треба, защепили. Жінка шиє одяг на замовлення вже 8 років, а з початком Великої війни допомагає бійцям. Спочатку лагодила військову форму, а згодом волонтери, які допомагають в лікарні пораненим, попросили кравчиню пошити спеціальний одяг. Досвід для Інни новий. Проте жінка з колегами через соцмережі зібрали необхідну суму на якісні тканини і фурнітуру і взялися до роботи. Тканина натуральна, тобто вона не парить і гарної якості, і до тіла їм приємно. Нові замовлення отримують щотижня і шиють усе необхідне для поранених за запитами. Роблять це безкоштовно. Шиємо і вечорами, і без вихідних працюємо. Швеями, звісно, да, проблема. Не можу знайти швей, які б могли шити. Є в нас ще одне ательє моєї подруги, вони теж, дівчатки, там допомагають. Тобто так само накроїла, їм занесла, вони допомогли. Допомагають рідні. Мама і молодша донька, яку Інна нещодавно навчила шити. Марія біжить сюди щодня після школи. Перше теж рівні строчки робила, вчилася, а потім мені мама дала робити вже футболки. А так і все вмію робити. Я шорти шила, штани шила, фліски, тільки молнії ще не вмію до кінця правильно шити. Як винагорода – фото поранених у зручному одязі. Ось наші хлопчики, які в лікарні, ось особливі футболочки, які вони дуже полюбляють, брючки, кофточки, шапочки, зимові шапочки просили. Крім адаптивного одягу, віднедавна почала шити шорти, футболки, фліски і штани для шпиталів і для воїнів, які повертаються на передову. Буду працювати до тих пір, поки моя допомога нашим хлопцям потрібна буде. Це їм велика подяка від мене, хоч частиночка якась, те, що я можу зробити для них.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини. Це всі новини на цю мить. Наступний випуск за 15 хвилин, тож до зустрічі. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.